Починаємо розмовляти з Олександром Савченком. Це економіст, фінансист та заступник, що важливо, голови Національного банку України у 2005-2009 роках. Отже, пане Олександр, що до чого призведе зміна керівництва Національного банку? Чи справді є сенс переживати за той самий курс гривні? Чи все ж, як каже в нашій студії пан Шурма, нічого страшного не мало би відбутися? Вітаю вас. Ну, давайте я почну, маю 3 хвилини, мабуть, за ЗІЛ. Так, є 2 типи монетарної політики. Моє визначення, перший тип – це політика монетарного дефіциту, монетарного скукожування, і є політика навпаки монетарного токсикозу, знаєте, коли грошей дуже багато. От наш Нацбанк вибрав перший тип політики, тобто політику монетарного дефіциту. Коли гривні мало, вона дорога, курс завищеної гривні, інфляція зменшується, але в той же час проти цього позитива є негатив. Промислове виробництво падає, експортери страждають, економіка зростає повільно чи падає. Звичайно, є ризик, що нова команда, якщо вона прийде, обере політику от такого монетарного токсикозу, коли грошей буде дуже багато. І такі ризики дійсно є. Тоді буде пожвавлення економіки тимчасове, але розплатою за це буде інфляція потужна і девальвація. І тому дуже важливо, щоб наш президент, який він буде обирати, хто буде головою Нацбанка, ви знаєте, мав обрати людину, яка володіє мистецтвом монетарної політики, тобто адекватної політики, яка не буде ні токсикозом монетарним, ні дефіцитом. Це гроші як ліки. Коли їх дуже багато, вони вбивають економіку, і коли їх не вистачає, вони також вбивають. І мистецтво монетарної політики полягає якраз у тому, щоб запустити в нашу економіку рівно стільки грошей, скільки потрібно для обслуговування промислового обороту, торговельного обороту, і ще й вистачило на кредитування. А тут у нас були проблеми, і справедливі були претензії до Національного банку, що він обрав аж занадто жорстку монетарну політику, яку схвалює Міжнародний валютний фонд. У нього політика така: краще перебдіти, ніж недобдіти, я вибачаю. І тому, звичайно, у нас є кадри, які можуть проводити адекватну монетарну політику. І тому, чи варто хвилюватися українцям? Варто, якщо новий очільник Національного банку за своїми професійними якостями, моральними, незалежністю його позиції буде слабкіше, ніж попередній. І навпаки, якщо буде більш професійний голова Нацбанку, більш моральний і більш незалежний, то українці і українська економіка від цього виграють. Пане Олександре, я перепрошую, ну от є 3 кандидати. Володимир Лавренчук, Кирило Шевченко, Тимофій Милованов. Хто, на вашу думку, з цих 3 має стати? Я не президент, але я міг би написати ще 20 кандидатів, десь зайти в Google кудись і написати 20 кандидатів. Це несерйозно. Там написала економічна правда, мені здається, це не серйозно. І тому я просто можу перерахувати... Несерйозні кандидатури, чи, ну, я не можу зрозуміти, що несерйозно? Чи люди, які запропоновані? Я не знаю, я вибачаю. Немає офіційної подачі, інформація не... Чи як політолога, так? Я серйозна людина, оперую фактами, цифрами, а не припущеннями, політичними інтересами, лобістськими інтересами. За кожним кандидатом, на жаль, у нас стоїть певна лобістська група. Ви знаєте, що головними акторами влади в Україні, на жаль, є не український народ, він на 5-му місці. На 1-му місці – це олігархат. Вони будуть просувати свого кандидата. Там буде олігарх №1. Далі – система корупціонерів, вони будуть свого. Захід
об'єднаний свого кандидата. Росія теж, повірте, буде мати свого кандидата. Ну і нарешті ми, український народ, отут люди, які присутні в студії, активні, пасіонарні українці, ми би теж хотіли просунути свого адекватного, нормального, професійного кандидата. Але наш вплив на владу, на жаль, поки що не дуже сильний. Якості коротко скажу. На першому місці я ставлю мораль. Тут я не погоджуюсь з твердженням, що Національний банк не виробляє гроші. Саме Національний банк виробляє гроші. Коли ми, наприклад, рятували «Нафтогаз» і взяли і імітували 100 мільярдів, просто за декілька тижнів гривня полетіла вниз. Так, це Національний банк зробив через систему ОВДП, які вклали в капітал «Нафтогазу». Це було так 5-6 років назад. Коли ми рятували фонд гарантування вкладів, у них же своїх грошей нема, теж Національний банк гроші дав. Коли ми рятуємо систему державних банків, які, як правило, працюють збитково, щороку вони вимагають збільшення капіталу для покриття збитків. Теж Національний банк дає. І тому можливості Національного банку дуже потужні. І вони можуть працювати як на користь української економіки і українців, так і на шкоду. І тому, повторюю, мораль – це перше. Пане Олександре, почули вас, тобто зрозуміло, важливо персоналія, хто буде людина, яка займе цю посаду, і важливо, яку стратегію вона обере.